Запитайте про цьому. Скажите його. Глядувати прийшли. Засівати, засівати. Засівати, так. Сідрувати. Так, слухаю вас. Приїду до зону, вона нараду. Ми в черговий раз звертаємося до вас. Так як на всі попередні наші звернення, ну, відповіді ви нам не можете надати ніякої по маршрутному перевезенню. Ну, відписка є, але вашого реагування ні. Ну, що то читав? Треба людям допомогти, і нам в тому числі. Ми хочемо, щоб їздила нормальна маршрутка і по нормальному графіку. Ви не можете то нічого зробити і не сприяєте навіть тому. Крім звернення в письмовій формі, а що інакше? Зупиню маршрутку. Рішенням сесії, ну, сесію сільської ради ви збирали, щоб депутати винесли рішення на район. А то що вперше ви ще звернули? Те про ту маршрутку вже йде. Ми вже два місяці звертаємося. Ну, а то вже йде, не знаю, роками йде. А чого немає ніякої реакції? Та є відписки. То що буде, то за кіно показувати? А що ви то показуєте? Якийсь кінофільм? А що? Хто ви є по-перше? Хто ми є? Мене звати Ярослав. Я з інформаційного порталу золочо.нет. Ну, так, ми прийшли на звернення. Розумієте, ви не реагуєте ніяк. Десь в області, в Києві, я не знаю, так же як на наші чисельні звернення, немає ніякої відповіді. Йоспіна, ми вас просили надати звіт села, як працює. Василь, ти був два тижні тому, що ти сказав, кому то потрібно, так? Йоспіна, ну, не треба людей водити в оману. Я казав, надайте звіт всім людям, не тільки Василеве. Як працює земля, скільки гектарів землі є, скільки хто горе, і скільки хто сіє, і скільки ще залишилося. Раз, другий раз. Що кому надається в приватизацію землі? Ви кажете 26 атошників. Ми просили вас, щоб ось ті 26 атошників, щоб були тут опубліковані, щоб ми могли дійсно знати, що то люди, які були в АТО і мають тут землю. Хоча тільки в одному селі, чому в одному селі дати 26 атошникам? І самої кращої землі. Я не маю проти атошників нічого, але на нашу думку, так як ми не знаємо, чи то є дійсно атошники, ми не можемо то дійсно повірити в то, бо вся земля роздається наліво і направо. Хоча нам в очі ніхто не скаже. Ви знаєте наліво право, то я вас переконати. Є рішення про надання земельних ділянок. Ми вам даємо запит, на те, що ви маєте нам надати інформацію про бюджетні кошти, як використовуються і які надходять, і про землю все, що є. І от за останні два роки надайте нам, будь ласка, звіт, кому було надано рішення про приватизацію землі. От то маєте 5 днів, ми вам, будь ласка, нам то опрацюєте і нам надасте, а тоді по закону України. І тоді це надасте нам письмово, а тоді зробити загально сільської ради збори, скличете всіх людей з всіх села і відчитається, будь ласка. Так, як розумієте, на нас всякі наклепи йдуть, що ми там не знати, що хочемо, голову посунути, ще щось. Ми просто хочемо. Хто на вас наводить наклепи? Ну, не знаю, може ваші якісь доброжелателі. Особисто я від вас того не чув, але люди кажуть, що чого вони вчепилися, Ганни Йосипівни, ми не вчепилися, ми хочемо розуміти, що є в нас, яка в нас земля є. Що у нас, які надходження є? Ви кажете, Ганна, що за 5 днів ви не можете того зробити. Ми то вас просили звітність села зробити 2-3 місяці назад. Ми вас не нині звернення ми маємо написано, Ганна. Добре, то ви все маєте документально, і все звертається, і вищі органи звертаються, я нічого вам не заперечую. Ви знаєте, закони краще. Але, чекай, на, зараз ми копію. Усе най зроблять копію, і Ганна Йосипівна зарезервує, ми собі копію заберемо, щоб ми мали для підтвердження. Ми ж хотіли по мусору, так як ми 18-го року організували, ініціативна група організувала цей вивіз мусору, ми нам ще допомогли з вашою трошки допомогою. Ми хотіли таке, наприклад, перше питання, чи ви уклали угоду на 2019 рік? Сільська рада угоду укладати не буде, а буде укладати угоду кожне господарство з екобалансом, так як в Золочому місті, і буде мати рахунок, і буде проплачувати про мусор. Ну, але все одно якийсь договір ви мусите укласти, щоб вони при. Ні, сільська рада не буде укладати договір. Ось сільська рада, що укладає договір, то сільська рада за мусор має оплачувати. То такому... А щоб їх запросити, щоб вони приїхали, люди не будуть з села їхали? Та, звичайно, що їм запросимо. Коли це буде? Ну, ще третій раз не вивіз сміття. І ті умови, ну, так буде. Буде в лютому місяці, тому що січень
загружений. Ви хочете чути їх, не вирішуйте їхні питання. Що ні, не знаю, хто так каже. От. Ну так є. Ми сьогодні прийшли, ви кажете, що ви вже їдете в район. Ну, нарада на 11 годину, прошу з'ясувати, ну я не знаю, ви мене не чуєте, правда я сказала? Ви мене не чуєте. Як я до вас говорю, ви то не знаєте. Ви нам пішли? Ви дали підтвердження, о, правильно, так це ми. Я не знаю, що я вам особисто вам. Ви нам відповідей на нічого не даєте. Ніякі ми питання задаємо, ви нічого не реагуєте на то. Ну, а наприклад, от зв'язано з тим бюджетом, з землею. Ви нічого не даєте. Ви кажете, ми вас не чуємо. А що ми маємо чути? От ми вас просили, ми допомагали вам, ініціювали цей мікропроект на освітлення села. Так, кошторис вийшов дуже великий, все село ми не змогли подати на все село. Що ми вас просили? Йоспіно, давайте, може, дамо освітлення на тих вкрай важливих місцях, де би було потрібно в селі. Ви що сказали? Ні. Що ні, та ми зробили проблему. А то що де не важливо? Ціле село важливо? Правильно, Йоспіно, ціле село. Ми вам пропонували зробити біля клубу. Йоспіно, ми вам пропонували зробити біля клубу і на двох зупинках. Так як ви на двох зупинках вже зробили, я не знаю по незрозумілих причинах, чого не освітлена та вулиця до кінця і до школи не закінчене освітлення. Так як вона мала би бути освітлена. А от зараз, Йоспіно, я закінчу свою думку. До школи, до останнього оцього стовбашу біля Наталі, там мало бути світло. Чого його немає, я не знаю. Але зараз от цей мікропроект, ви включили тих 4 стовба, вам там допомогли їх включити, ви то доосвітлите ту вулицю. Я не переробляла, не міняла ніяких змін, проєктів не було. Я з людиною ходив і прораховував, на яких стовбах має бути освітлення. Тих стовбів там не включалися в той кошторис. Ну, вам включили, ви попросили їх, не знаю, як, яким чином. Нікого я нічого не включилася. Ти не робив, але ти був з людини відносно проєкту. От скажіть, чому ви, я вас просив, ми тут з Андрієм були, ми просили, Йоспіна, давайте зберемо людей, зберемо депутатів і вирішимо, де будемо освітлювати. Біля клубу ми просили, от, щоб та частина освітлювалася, і на двох цих зупинках. Ну, і ті вулиці, які належать до того. Ви не захотіли, ви що сказали до мене, якщо не буде тут, на долині, не буде ніде. Чому ні, так? Не так, я казав, що можна, ви казали зробити зміни, а проект вже був зареєстрований, мікропроект вже зареєстрований. Ви одноголосно занесли і подали мікропроект. Своїм рішенням. Чому? Без депутатів, без згоди людей. Чому так, Йоспіна? Ми ж просили вас, ми дзвонили хлопцям, щоб поскорше зробили цей кошторис. Ми дзвонили в княжі Лани, просили, щоб надайте нам кошти, бо ми хочемо освітити частину села. Не хотіли. От, Йоспіна, чого ми запросили ЗМІ, щоб показали людям, які, може, нам щось допоможе? Та що була хотіти? То на кошти, Галя, та ти не розумієш, що ти кажеш. Кошти на цього, а не куди хотіла. Княжі Лани не розповідають, на яку вулиці. Бо ще, по-перше, то ще не знаю, скільки процентів, бо то є мікропроект. А як він зареєстрований? А далі яка владіти мікропроекту? Виграли, не виграли? Ну так, але виграв, програв. Група так? Ходила, просили, кошти туди. Ви зробили нам на попередок. А то ідея, село яке є? Кам'янисти, руда. Йоспіна, немає нічого проти. За вашого керівництва 10 років чи скільки ви вже є, ви могли вже все село освітити. Ну, чомусь не вийшло, я не знаю, може не вистачає коштів. До кінця керівництва очікується ціле село. Але це не одне село Підлипці, Підлипецька сільська рада нараховує 8 населених пунктів. Ми не маємо нічого проти, розумієте? Ми не маємо нічого проти. Але ми, жителі того села, ми просили, ми хотіли написати мікропроект іменно на своє село, а не на Плугів, там, не на Новоселищ. Йоспіна, ви чуєте мене, що ми кажемо? Правильно. Ну, за кошти сільської ради, з бюджету, освітлюйте, будь ласка, де вам завгодно. Але як ми за які кошти будуть? То є мікропроект. Ну, це співфінансування з обласного бюджету. Входять, але основні кошти це і спонсорські, і кошти обласного бюджету. Ну, а то тоді треба було... основні, без сільської ради?
Та ти видів, ви бачите розрахунки, які проводять. Ну то що розрахунки? Ми вас просили, давайте зробимо там, де необхідно в селі. Ми не просили, от особисто я на тій вулиці, де я більше буваю, де мої мама проживає, я не просив, давайте на ту вулицю зробимо. Особисто я. І от багато людей є з тої вулиці. Сказали, давайте освітимо ті дві автобуси. На шкільні трава. Наталя нічого не мала проти, якщо би було. До клубу. Так, чи ні? Переважно діти до клубу ходять цих людей. Я як вела розмову, що ця вулиця, ми маємо варіант, що та вулиця буде кошти, ця вулиця буде центральна дорога, верніше. Центральна дорога. А вулиця не освітлення? Анна Йосипівна, а скажіть, будь ласка, ще одраз, а чому не освітлили шкільну минулого року? До кінця. Чому? Стовбів не було. Ми не розуміємо одне. Напевно, закладено, воно ж було, ця вулиця освітлити. Ви тим більше кажете, що тут щось є в сільській раді, якісь дроти є, чи що є, чи лампочки, що тут є, що залишилося. Не хватило стовбів, чи не? А чому не хватило? Ми не розуміємо, що то був за проект і за кошторис, що він не закінчений. От того ми не розуміємо. Ми ще звернемося до вас, щоб ви звіт нам надали, як воно освітлювалося, так що воно не закінчилося. То є раз. І друге, що ми згадали? Ви є наша голова, ми до вас питання маємо. Ви повинні тим займатися. Ви нам, будь ласка, ще знаєте, що б ми хотіли? Щось по воді. У нас вода дуже таке болюче питання. Ви нас тримаєте в курсі всіх справ. Не так, що ви нам потім скажете, що от вам прийдуть і скажуть, зобов'язують, що ви цей. Та не мене зобов'язують. То ми би хотіли, щоб ви тримали нас в курсі тієї справи. Той раз. І друге. Зараз іде агітація, іде планування до цих ОТГ, об'єднаних громад. Так же, щоб не було так от з цим мікропроектом, що ви зараз тут одноголосно в сільській раді собі раз і завели людей, де хотіли. Людям надати вибір, ми б вас просили то. Де люди схочуть, туди люди... Від сільської ради залежить. Територіальної громади на 4 частини Золочівський район поділений ще, не знаю. Ми давали пропозиції, ми з Трутом хотіли об'єднатися під Липці, Струтені Поляни окремо, ну і там ще інші Цивокорові чи там ще. Але на даний час, то на 20-й рік. Але на даний час така остаточна інформація, що так на 4 частини як ділили, так і буде, що ми підемо до Золочева, і ми в сільській раді, ми нічого не вирішили, до нас не прислуховуються. В першу чергу, це ініціатива голови йде, будування ОТГ. Ну так, я говорю, що ми з Трутином вели в 17-му році, робили протоколи, зверталися. Ні, ну ви кажете, що об'єднуватися до Струтинської. Ну, але ще було в 17-му році. Спроможна громада? Ну та звичайно, що робили, як не робили. Ні, не самі, а з Трутином разом. Ну, та спроможні були отриматися, але ніхто то не приймає. Направили ці документи у Львів. Як направили, так і ви не були, і цей. І що? І на даний час є вже остаточне рішення, що так як поділили на які роки 15-ті, так на 4 частини Золочівський район, на 4 територіальні громади вже розподілені. Золочівська, Поворянська, Чернянська і Гнанянська. І ми маємо йти до Золочева. Золочівську територіальну громаду. Що є пропозиції набагато більше, ніж 4 ОТГ? Ну то пропозиції були, але їх так. Не прийняли, то й офіс не прийняли. Не прийняли, тому що вони знають краще, там Київ краще знає, як на території, ні? Що поділили район на 4 частини. І що нам ще Йосипівна потрібно? Ми з вами були тут, як була ця позачергова сесія, коли по воді вирішувалися питання. Ми би хотіли з цієї сесії, щоб ви нам надали протокол. Тієї сесії. І у цю сесію, що ми вас просили, коли буде бюджетна сесія, ми як громада села, ми б хотіли якусь участь приймати, десь хоча б ззаді посидіти і послухати, як проводиться сесія. Ну, так як оголошення не було, ніхто нікому не сказав, сесія пройшла без людей, які хочуть щось в селі, якісь змін. Так. І ми би хотіли... Так, добре, Йосипівна, з депутатами сільської ради. То ви нам оцих двох сесій, останніх, від початку наших візитів до вас, от за ті дві сесії ми би хотіли протокол. Добре.
Добре, надасте нам, будь ласка, той протокол. На майбутнє запрошувати. Так, та, і на майбутнє ми будемо... Це відкрите, це захід, і будь-хто має я право прийти. Ну, мешканець ну, України. Чомусь, чомусь то, що... у нас ще в сільській раді такого немає. Голосила. Ну, та нема в районі, нема... Депутат, придивляє депутати, запрошує... Ми в район на сесію попадали неодноразово. В район... По бажанню, та ніхто нікого не правильно, по бажанню. Але треба знати, куди. Але якщо там депутати знають, може зранку, деякі, може навіть зранку або з вечора, ну то я не знаю, як громада може знати. Може не всі навіть депутати. Це, ну, наскільки ми читали закон, ну, це має бути... Ну, можна розмовляти. Не всі депутати повідомили на сесію. Ну, що ти, Наталю, розказуєш? Ну, для кого то відомо? Ну, як буває? Ну, хто таке буває? Ну, запитай. 14 депутатів у сільській раді є. Ну, запитай депутат. Ну, як це буде депутат не повідомлений? Ну, що це за якісь такі питання? Громаду села ви повідомляли, щоб на сесію? Ні, депутат. А ви вважаєте, що потрібно повідомляти чи ні? Ну, це правильно. Громаду? Так. Чи не потрібно? Ну, та я нічому не відмовляю нікому. Ви відмовляєте, позбавляєте можливості людей. Ну, Петрубу на сесії без повідомлення був. Ну, може, Петру громада, а всі остальні не громада. Я не знаю, я спинав. Значить, вибірково просто є люди, які приходять, а які не приходять. Ну, може, він якось знав від когось з депутатів, я не знаю. Ну, чомусь багато депутатів, ну, може, і всі, я не знаю, ну, не хочуть йти навіть на контакт з нами. От просим, скажіть, там, попросіть, Йосипину, підкажіть. Та як-то кожна вулиця має депутата, то чого не хочете на контакт? Ну, що? Ви маєте депутата, секретар, городій, то як вона на контакт з вами не йде? Ну, та йде, ну, але, розумієте, ну, як йде? Ми от просимо, ну, а що я сама зроблю? Ходіть, будемо просили Йосипну, щоб робила нам далі світло. Ну, ми тоді прийшли з вами домовлятися, ви вже подали, все вже подано, все пішло на Львів. Та подали, в мікропроект. Ну, та подали, Йосипну, ну, то от така очерга. Щоб новий прийшов, то ви всі повинні бути в тому задоволені, щоб тільки той проект прийшов. Так, ми будемо задоволені, коли села буде усе. А громадські слухання ви не робили на рахунок того проекту? Не робилося взагалі нічого, розумієте? А громадські слухання, це як... Процедура, пане? Як ми не робили, слухай, ну, а розумієдна, а ініціативна група? Від імені ініціативної групи нас були двоє, ми з Андрієм прийшли. Так як він допомагав там документи збирати, він до вас прийшов там за протоколами. І на третій день свят ми прийшли. Я просив Йосипна, давайте зберемо людей або хоча б депутатів і вирішимо, де будемо освітлювати. Був шанс трох проєктів, наше село поділилося на три кошториси. От з цих трьох треба було вибрати один. Ми просили, давайте біля клубу і на двох автобусах. Ви нас не послухали. Коли ми прийшли... Ця дорога буде освітлена, що ми маємо... Ясно, чи вона буде, чи вона не буде, ми то не знаємо. Бо в черговий раз ви можете пообіцяти, а того не зробити. Ми вас просили за мусор. Йосипна, давайте вивозимо мусор, давайте, ми частково вам там допомагаємо. Ви організували, Анна Дов'яна, чому ти? От бачите, дивіться. І ти домовився з екобалансом, що Йосипна, третій раз що ти ще привезеш. Я з ніким не домовлявся. І вони вже включили в рахунок цей затрат. Йосипна, я з ніким не домовлявся. Домовлялися ви, в тому числі і зі мною. Ви домовлялися з екобалансом і домовлялися з... Ну. Мене попросили, зможеш вивезти, так як екобаланс не може надати машину. Я кажу так, як буду мав, як вивезу. Я вивіз раз, безкоштовно, з нікого, ніхто мені ані копійки не дав. Другий раз вивіз, так, ви зібрали там з людей кошти, ви мені за перший раз, за другий раз ви мені заплатили. Далі кажете, ясно, третій раз, в мене є друга робота, я не можу третій раз вести. Ви... Ну, є... ну, чому не їде машина? Люди поназбирували мусору, куди їм нести? От в черговий раз нести там, де ви їм пропонували? Люди чекають на машину. Але там сміттєзвалище от хлопці, сільської ради. Сміттєзвалище сільської ради. За озером Плугівського. В Сосновому лісі. От там є мусорка. Ну, то не є. Знаєте, що ми будемо робити? Ми будемо мусор нести сюди, в сільську раду. Під сільську раду. Сюди, до вас. Сюди будемо. До сільської ради. От тоді ви тоді щось будете робити. Тільки не біля школи, як ти колись носила. Добре? Тільки не біля школи, а до сільської ради. Давайте не будемо говорити, хто де носить. А чого ви нікого не штрафували? Починати. Ну, не біля Партійської. Ну, не біля Шаматовського. Мусимо десь Анна Йосипівна, для того,
якого ви є в сільській раді, так, щоб штрафувати, якщо Галя винесла, прийшли, виписали їй штраф, і вона другий раз буде знала, куди нести. Добре, що так. Ні, вони мені мають право наложити на мене штраф, коли їздить машина, збирає мусор, я за нього плачу. А я не маю де подіти мусор. А де? Як не маєш, то що біля Патицької нести? А краще, так? Краще в озеро. Так? Краще в озеро. Ну, то, біля Патицької незручно нам. Розумієте, ясно, якщо головою сільської ради запропоновано вести біля лісу і біля озера, ну то може і люди подумали собі, що можна кидати сюди, я не знаю, розумієте? Як біля лісу, біля озера, там за Барандікою рахується сміттєзвалище сільської ради. Неофіційне. Є в нове селище, неофіційне. Але ж воно, ми його там підгортаємо, але і там з екології приїжджають, їдуть туди, бо знають, що там є сміттєзвалище. Ви піднімали це питання, ви сказали, так, воно там є, але воно неофіційне. Якщо приїдуть, вони нас можуть штрафувати. Ні, і приїжджали. Ну чого ні? Ви сказали, що вже штрафували. Штрафували там за ГАЄМ. Ну, там за ГАЄМ, де була спланований сміттєзвал підгорнений, і далі навезли мусор. А там то нормально. Це дозволено для сільської ради сміттєзвалище. Це недіючий кар'єр колишній. Так, це є в самому сосновому лісі і десь за кілометрів до озера. Біля озера, до речі, є, га? Джерело ще б'є. То як, нормально, так? Там підгортати, там нормально. То неприємно навіть дивитися зі сторони, розумієте? От їдеш поїздом, то все, той мусорник видно, то все. Ну, робіть щось, або я не знаю, куди нам далі. Ми будемо далі звертатися, повірте. От ми кажемо на камеру, бо далі ми терпіти не хочемо, розумієте, того всього. Ми були в злочинську юриста, він нам то все показав, як правильно написати, зареєструвати ту заяву. І сказали, що в 5-денному дні нам мають надати відповідь. Якщо ні, ви маєте право офіційно звертатися в прокуратуру. І ми це зробимо, Євгенія Йосифівна. Якщо не буде ніякої відповіді, не буде ніякої реакції, ми підемо в прокуратуру. То маєте на все права. Якщо ви не чуєте нас, район, якщо нас не почує, почує Львів. Ми йшли до вас з такою метою, щоб може щось допомогти. Помогти по мікропроекту, помогти по мусорі, помогти по освітленню. Ну, може треба молодим людям зацікавленим, які хочуть в тому селі жити і не збираються виїжджати з того села і кидати. Але зі сторони дивишся, що нікому не потрібно того. Владі того не потрібно. Маршрутка їздить, на голову тече ще. Зараз, напевне, люди замерзли, поки заїхали в Новоселище на тій маршрутці. Двері задні тако. Ну яка там людина вийде через ті задні двері або зайде? Ями там біля клубу. Володимир Йосипович, ми ходили з вами в райдержадміністрацію. Володимир Йосипович казав, ну щось ми попробуємо до зими зробити, щоб там під клуб доверху порівняти ті ями. Там такі во ями. Там легкою машиною неможливо переїхати, особливо як впав дошні. Ми знаємо, але ви не знаєте, бо ви там не були. Ви не були. Трактор, я ж вам казала, поруч навіть не все. Ана Йосипівна, хочемо згадати вам осінь, 18-й рік, був юбілей школи. Ви ремонтували дорогу. Ну, ремонтували. Завезли великого такого щебня, закинули дорогу. Казали, виділили кошти. Було 60 тисяч виділено. І я до вас телефонувала, що зверніть увагу, як ремонтують дорогу такими великими булижниками. Ви що сказали до мене? Що я хотіла краще зробити? Ну, а яке ж краще? От скажіть, викинули гроші на цю дорогу, на вітер просто. От зараз, де вони ті ями? Ті ями залишилися. Ті кошти не пішли. І ви знаєте, де вони є, так? Ті кошти. Пішли кошти. Ви ж сказали, що ті кошти. Як можна дати відповідь? Я кажу, що не пішли, а вони далі пішли. Ну як це так? В той день, коли ювілей школи, коли прийде Львів, район, область приїде. Іменно той день, Євгенія Йосипівна. Чого не робиться в будні дні? Чого не робиться протягом тих всіх років нічого? Пішов Греня, знімав той асфальт. Він, наоборот, ще шкодив тій дорозі, робив ями. І для чого то було той ремонт? Навіть треба було звернути увагу, подивитися. Ну так, ви б ж хотіли вдома в себе на подвір'ю насипати от такого булижника, кинути. Якщо ви є, розумію, своєї, наприклад, справи. Ви вважаєте, що я хотіла зробити гірше для дороги, так? От скажіть. Ну, то я старалася, щебінь, люди привезли щебінь, висипали щебінь, розвернули. І я хотіла, щоб було гірше, правда? Та на початок ті ямки засипала. Якщо ви кинули, ви були в смолу.
тоді якого щемня воно би щось відповідно трималося. Для чого щебень такий здоровений закидати в ями? Для чого? В результаті мінялося, що ну, не дало якось, ну не дало а якось, і вибрався на боки, на боки вибрався на ці, на сторони, тобто по стороні дорога там ще уладнала, трошки прицедила. Але ви не розуміли, що вона не буде поремонтована, та дорога? Вона ну, просто так, гроші наведе. Замінення очей просто на два дня максимум, все. Ганна Ясна, ви кажете, що грейдер не міг нічого зробити. В Луці була голова, і в Луці зробив грейдер. Що всі торгові... В Луці була голова, в Трусинці хто був? Я не знаю, а, але ну, там, то наша територія. Галя, там то, проїхав грейдер, там було відчутно, що проїхав грейдер. Наші дорога, підлипці така, як їхали. Того підйом, такий підйом, бо там рівна та, там, дорога, і грейдер там мав можливість зробити. Нас ніхто не зробив, навіть одного промежутку, пів кілометра, а там зробили з Новоселище до... Забаліці, до виїзду з Натрасу. Чому там що? Міг зробити грейдер? Нас ніде, ні на одному бо там щебенева дорога. Щебенева дорога. А тут клубу, по той асфальт, бо той вибризкало, щебень вибризало з ямки. А трактор, той грейдер, чому? Згорнути той асфальт? А біля клубу нема вже асфальту? Ну, то були великі комітці, ви самі пояснюєте, що там я нічого не міг зробити, бо там є великі цього. А вище клубу? А там, де стоять ставки? Біля Бурсукової галі. Ну, а там кимі рішить горну, а там треба всипати було, а там що він яму загорне чим? Та він чим загорне яму? Бачите, опору бачите, бачите, 3 сантиметри, не більше. Та що мав... Ми того терпіти не будемо. Знаєте, чого ще? Дорога не сільської ради, ви то знаєте. Нам, дорога, рай, автодорога. Нам все рівно, ще чуть-чуть потерпимо. Але думала, що то дивіться, зроблю щось. За маршрутне... До кінця не зробили. Ну чого ви до кінця не зробили? Ну що, пів села потрібно, а пів села, друга частина села вже вам не потрібно. Тому що там люди вже там, де якраз ями, не вижу, що вони посипали. Іванка, ну а що, який результат є? Що безрезультатно, що нічого не дало, ніякого результату не дало. А там може якраз де асфальту нема, де є було. Ну, то треба було тут не робити, а там було зробити. Треба було всюди почуть-чуть. Треба було, значить, я зрозуміла, ясно. Не робити. Якщо... Ні, треба було вийти якщо... і подивитися, де робити. Притримати кошти і зробити туди ліпше. Що? Може ми це... А я хто? Я депутат сільської ради, я прийшов до голови сільської ради. А ми громада села Підлипців, які прийшли на особисто на прийом до голови сільської ради, без депутата Тростінця. Бо люди стоять присутні, бо плугів, я не знаю. То нехай людина нам не мішає, ну чого? Я не мішаю, ні, а що ти? Ну, я не мішаю, ні. Ну давайте все, завершуємо. Ви прийшли на прийом. Бо я йду на раду, на 11-ту годину на раду. Які наші подальші дії? Люди вже вам сказали, раз, будемо зверталися по всіх органах, які можна. Друге, за маршрутне перевезення, за мусор, якщо нас не буде почуто, ми будемо перекривати дорогу. Ми маємо на це повне юридичне право. І нас тоді почують на всю Україну. Якщо ви так будете нас ігнорували. Разом з депутатами. Ну а що, депутати теж не чують нас. Прошу пана. Скажіть мені, ми до вас нічого немає. Я не думаю, що то велике якесь, не знати, яке питання ми вас просимо. Ми вас просимо, уклоняємося вам, зробити звітність села, надати нам те, що ми вас просимо. Я не думаю, що то від жовтня місяця просимо звітність села голови. Для села, для громади. Ще ніхто не чує. Закінчився рік. І пояснила Василю, що... Добре, ми вас в жовтні просили за 2017 рік. Виконання бюджету за цей воді внесено в тому, що можна подивитися на сайті. І ви нам письмово. Все надасте, а потім зробите звіт загальносільський. Зробите схід села, нехай люди всі почують, то раз. Але ми вас просимо. По землі не надати таку писульку, як ви мені роздрукували, хто офіційно займається там 3-4 чоловіка по селу. Офіційно? Але всі, землі є в селі дуже багато. І от, будь ласка, кому надавалося рішення про приватизацію? Якщо є хлопці за то, будь ласка, вивішайте в сільській раді список їх з номерами телефону, і ми з ними зв'яжемося, поспілкуємося. Якщо вони є дійсно АТО, ми перед ними, хлопці з АТО, ми ще перед ними голову схилимо. Але... А як ви хочете переконатися? Я маю посвідчення учасника бойових дій. Хто має? Я. На кожну людину, що він є учасник бойових дій, дає посвідчення, на основі того посвідчення. Я думаю, ми приділяли земельну ділянку як учаснику АТО. Ми з тим розберемося. Ще одне скажіть. Ми до вас зверталися, от люди, я маю пай, мені не потрібно землі, я маю 2 гектари, мені вистачає. Але люди зверталися, які не мають землі, але по закону України мають кожен на то право, кожен громадянин має право на те, щоб йому надали землю.
які ваші, от на останніх двох сесіях було, що остання які рішення? Сесія була перенесена на наступну сесію, будемо проводити інвентаризацію землі, тому що землі недостатньо вже. Давайте голова земельної комісії, ну то чого? Голова земельної комісії. Прошу виключити. Друг хоче де пасовище, там є. Давайте на цей стол. Прошу виключити фотоапарат. Давайте без згоди. Ну, а що іменно наші місцями дають нам час? Ганна Йосима, на території є. А для нас нема. Хлопці, от оця людина каже, що він депутат. Ви не хочете, щоб нас знімали. Нехай посвідчення покаже, що він депутат. Та чого? Я не даю добра на зйомку себе. Ну тоді зачитайте ми угоди. Прийшли сюди, вмішались, кажуть, не вийду. Завершили, бо їду на нараду і ще не знаю, люди чекають. Прийомний день сьогодні. Ви конкретної відповіді нам не надали. Нас чоловік 20-30 зверталося, які немає ще в селі землі, хоча з інших сіл люди на цілі сім'ї побрали землю. От так, як навіть... Прийняли рішення на сесії в грудні, що ви до наступної сесії весняної проведемо інвентаризацію землі, то там 30 заяв. То в протоколі 30 заяв. Так, в протоколі сесії. То 30 заяв, то є... То є. Куди 10% то є 3 гектари. То нічого страшного, я. До 30 гектарів нема. 30 гектарів вже немає. Нема вже, все вже. Вже нема. От бачите, нас на залишку, у нас дуже багато було землі, але кажуть, що вже 30 гектарів вже нема землі. Ну, не знаю. Ну, то проблема інтерпретація. По скільки вийде, то стільки, по скільки дамо? Поскільки ви йдете, за 2018-2017 рік ви нам надасте звіт, кому надавалися рішення на приватизацію. Ми подивимося, хто приватизував, скільки приватизували в одному місті, в другому. Якщо ви там на одну сім'ю... Положно, не положно тим людям. Якщо ви на одну сім'ю в чисельності 4 чоловіків дали 8 гектарів і от в одному місті, то вже є неправильно. Ви б могли їм дати гектар в одному місті, гектар в другому, де є родюча, де менш родюча, де більш родюча. А ви пороздавали оті землі, всі такі дійсно землі, що вже не залишиться дітям і онукам от наших. І користь пороздали, на землю, білю. Правильно, 26 атошників, добре, то є 50 гектарів. Йосина, 26 атошників, то є 50 гектарів. Клин розданий, сікориско розданий, як ви вже кажете, хоча ми бачимо. Ще є плуги дано, торсинці ще дано. Добре, все, ми тоді чекаємо на вашу письмову відповідь, а потім загальну сільську відповідь. І можете з депутатами, от такими депутатами, що вони хочуть щось зробити для людей. От бачите, яка в них відповідь. Не знімати їх, не питати їх і сюди не приходити. Дякую.